Отримати вакцину від COVID-19 може кожен охочий. На вихідних у Київській області запрацювали два центри масової вакцинації. Для того, щоб пройти процедуру, необхідно мати тільки паспорт, ідентифікаційний код та декларацію за наявності. У Броварах за перші 4 години роботи центру китайським препаратом CoronaVac щепилося понад 300 людей. Детальніше у сюжеті. У Броварах відкрили центр масової вакцинації проти COVID-19. На вихідних там міг імунізуватися кожен охочий. Про це панові Олександру розповіли його діти. Він вирішив не гаяти часу і одразу приїхав до Броварів із села Гоголів. Каже, що було швидко і зовсім не боляче. Буквально я 2 хвилини назад приїхав і вже пройшов. Все налажено, все зроблено. Я ж кажу, волонтери працюють. Подводять, показують, розказують. Дуже, дуже добре. Це діло кожного сам дорим вирішувати. Зараз такий час, що я думаю, треба кожному. На боротьбу з вірусом рішуче налаштована і Галина Мусіївна. На вакцинацію вона прийшла разом із дітьми. Нічого не хвилювалися, тут не треба хвилюватися, все нормально, треба діювати. За 4 години роботи центру масової вакцинації у Броварах процедуру пройшли більше 300 людей. Другий центр працював у Білій церкві. Жителі Київщини наразі щеплюють китайською вакциною CoronaVac, яка рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Пацієнти поводяться досить спокійно, вони вже в основному поінформовані, тобто вони свідомі того, що вакцинація безпечна, добре переноситься вакцина і готові вакцинуватися. В принципі, всі, хто сьогодні у мене був, вони схвально і позитивно були налаштовані, так що все було добре. До центрів масової вакцинації необхідно приходити з паспортом, ідентифікаційним кодом та за наявності декларації. Якщо декларації немає, то не біда, на місці вам допоможуть оформити усі необхідні документи. Також волонтери центру додають, якщо пацієнти забувають свій ідентифікаційний код, то програмісти можуть навіть знайти його у відповідних базах. 2 центри, ми відкрили їх тільки на цих вихідних. Далі будемо дивитися, в понеділок зробимо аналіз. Я хочу сказати, що вакциною повністю забезпечені, персоналом повністю забезпечені. Ми максимальну кількість людей, хто буде звертатися, ми сьогодні зможемо вакцинувати. На початку цього тижня буде проведено аналіз щодо завантаженості центру масової вакцинації, і після цього подібні заклади відкриватимуть в інших великих містах. Можливо, це буде Бориспіль та Ірпінь. Там такі центри можуть запрацювати уже на наступних вихідних. Юлія Рябчинська, Олег Стойчик, новини «Правда тут».